6 травня 2014 року виповнилося 10 років з моменту, коли пролунали перші вибухи на території 275-ї артилерійської бази ракетних боєприпасів поблизу села Новобогданівка. Через пожежу ракети різних калібрів та інші вибухонебезпечні предмети, що зберігалися на артбазі, почали розлітатися на відстань понад 10 кілометрів. Тоді через надзвичайну ситуацію у зоні ризику опинилися 12 населених пунктів Мелітопольського, Михайлівського та Веселівського районів. Очевидці вибухів і досі з острахом згадують ті страшні події. Ми були на почті і вибігали, думали, може бути щось просто, а воно виявилося взрив, да не ті взриви. І біжали 25 кілометрів до Михайлівки. Хто як біжав, розумієте? Хто велосипедом? Я, наприклад, велосипед не бросала, з велосипедом. І грязь, і по полям, і по посадкам, де ми тільки не були. Ну, потім Михайлівка нас приютила. За дітей боялася, мої діти там жили, у воїнській частині. Так що, а внук тут в школу ходив. Как говорили, что все, и школа сгорела, и пол Богдановки нету. Как вы думаете, это перенести все, особенно бабушки? И вой все сильнее и сильнее этих РСов начал увеличиваться. И тогда директору школы, да, Пузанов был Саша, говорит, давай ведь людей туда больше к Бугуру, потому что уже видно, уже видел, что ракеты летают. Они падали в разные, по шахатическом, но так как они были заряжены сухим порохом или каким-то другим веществом, они не с боеголовками были, вот они летали. Летали до самого Молочанска, летали до самой каменной могилы они. Самое страшное – сохранить людей. Потому что, вы понимаете, что такое паника? Вы только видали, как ехали люди на брычках, а представьте, в обед они все были в поле, доили коров, особенно в Спасском. И это все в грязь, дождь, и это все ехало. Это было очень страшно. Новобогданівський сільський голова Дмитро Хлистун на момент вибухів був у Мелітополі. Коли він повернувся до Новобогданівки, на нього чекала моторошна картина. То, звісно, бросилось в очі, це розпахнуті везде ворота во двори, дома без окон, з побитою шифером, черепицею. Стоїмо. С этим самым. Только завели машину, отъехали, бабах, на то самое место снаряд. Поэтому опасность была, конечно, и немалая. Конечно, спасло то, что снаряды все же были без взрывателей. Взрыватели были отдельно отсоединены. И это угрозу несла именно летящая болванка. На счастье, снаряды, что разлетались у різні боки, не нанесли смертельных поранень місцевим мешканцям. Очевидці називають таке везіння дивом, бо на артбазі зберігалося понад 90 тисяч тонн небезпечних боєприпасів. На думку Новобогданівського сільського голови Дмитра Хлистуна, завадив людським жертвам і той факт, що одним із перших здетонували імітатори ядерного вибуху, які просто дали досить сильну ударну хвилю. Гучні і дуже помітні спалахи стали своєрідним сигналом для селян, і вони вчасно покинули небезпечну територію до початку масового бомбардування сіл скелетами реактивних снарядів. Сільський голова підкреслює, що завдяки організованому чергуванню працівників Мелітопольської нафтобази вдалося не допустити загоряння паливно-мастильних матеріалів, що зберігалися на той час в резервуарах. И было несколько попаданий в емкость, а там было около 100 тысяч тонн горюче-смазочных материалов. И если бы пошло разлив и пожар тех нафтопродуктов, то я не знаю, сохранились бы ближайшие вообще дома жилые, или они все бы тут полсела бы сгорело. Окрім пошкодження майна селян, вибухи завдали чималих збитків сільгоспвиробникам. Тисячі гектарів посівів були знищені. Много було тих лимонок розкидано по території, і ми туди могли зайти тільки в кінці июля місяця. Ми тоді потерпіли, ми тільки посіли тоді подсолнух, туди не зайшли, не культивували, там одна була, трава була.
Вот, химия не... Мы тогда получили убытка около 2 мільйонів. Після надзвичайної ситуації в 2004 році склади артбази вибухали ще 2 роки поспіль – в 2005 та 2006 роках. На жаль, події в Новобогданівці не обійшлися без жертв. Під час розмінування території загинуло 3 радіомінери Центрального аварійно-рятувального загону. Молодші сержанти внутрішньої служби Сергій Терешко з Полтавської області, Костянтин Ткаченко з Криму та наш земляк, водій-сапер 2-го аварійно-рятувального загону, старшина внутрішньої служби Микола Кура. Їхнє життя трагічно обірвалося під час зачищення території артилерійської бази у 2007 році. Пам'ять про загиблих вшанували в Новобогданівці в 10-ті роковини перших вибухів. Почти 3 роки наші підрозділення займалися ліквідацією последствий цієї чрезвичайної ситуації. К сожалению, в ходе ее ликвидации мы потеряли 3 наших боевых товарищей. Вечная память погибшим. Слава живым. Пусть над нашими головами всегда будет мирное небо и да хранит нас Бог. Мати загиблого Миколи Кури Валентина Шестопал зі сльозами на очах пригадала, що син з перших днів трагедії знаходився у Новобогданівці. Тоді вони ще не були саперами, вони просто були МЧСниками. Але з часом їх же одразу відправили вчитися. Вони вивчилися і одразу вони приступили до роботи. Пацани були, я вважаю, професіонали, тому що розуміли все. Вчитися вони не могли, що так, в інституті. Хочу – учусь, хочу – не учусь. А тут вони знали, ошибка – це смерть. До її слів долучився й бойовий побратим Миколи Кури Сергій Катріченко. Они выбрали себе тяжелую профессию. Многие стоящие в строю знали их лично. Прослужили с ними бок о бок не один год. Профессия накладывает на жизнь человека свои отпечатки, порой даже очень трагические. И наша задача на сегодняшний день помнить, постоянно помнить эти светлые имена, эти светлые лица, никогда их не забывать. Впродовж 10 років велася активна робота з зачищення території артбази від боєприпасів. В 2013 році проведена контрольна зачистка. Але цілком вірогідно, що небезпечні снаряди ще довго нагадуватимуть про своє існування. Скільки років пройшло, а до сих пор знаходяться боєприпаси в період війни. Звісно, ми робили все можливе, і Міністерство оборони в тому році зробило все можливе, але... На сегодняшний день нет современных приборов технической разведки, чтобы с точностью до 100% утверждать, что больше мы ничего не найдем. Вся территория изрешена осколками. Может быть, это фрагменты боеприпасов. 100% гарантии такого дать никто не сможет, к сожалению. Місцеві очільники мріяли, що колись територія артбази перейде до власності громади. Але поки що це питання зависло в повітрі. Понад 250 гектарів землі залишається у відомстві Міністерства оборони України. І подальша її доля допоки невідома.